Не відновлювати пасажирські перевезення у Шумському і Кременецькому районах, зокрема і у Почаївському напрямку, вирішила регіональна комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Кажуть, епідемічна ситуація наразі не дозволяє цього зробити. На іншій території Тернопільщини із 1 червня міжрайонні перевезення відновлять. Також на засіданні наголосили на тому, що міжобласні рейси заборонити не можуть. Однак сусідні області ще не увійшли в адаптивний карантин, тож керівництво Тернопільщини звернеться до Міністерства інфраструктури, аби заборонити рух такого транспорту через територію нашого краю. Під час засідання комісія також прийняла рішення щодо часткового відновлення у області освітнього процесу. Це стосується тільки курсів, які завершують навчання, тобто останніх курсів. Мають бути дотримані усі епідеміологічні вимоги, які прописані в постанові Кабінету міністрів, але хочу зазначити основне і найважливіше, що на сьогоднішній час на території Тернопільської області ми маємо два райони, де і комісія ТПТНС підтримала це, навчання не відновлюється у Кременецькому районі та Шумському районі. Також обговорили питання щодо відкриття зон відпочинку, які є у Тернопільській області. Дане окреме доручення Держпродспоживслужбі щодо перевірки водойм, аналізи відповідно і місць відпочинку. Але дані місця відпочинку в області будуть відкриті і дозволені для масового відвідування після того, коли комісією буде прийнято рішення про відповідну епідеміологічну ситуацію в області.